Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради, зараз з'являється, сподіваюся, на моїх екранах. Пане Дмитре, щиро вітаю, рада бачити, слава Україні. Героям слава, доброго дня, навзаєм. Говоримо про те, що на території Херсонської області пияцтво і дезертирство процвітає серед російської окупаційної армії. Я підозрюю, судячи з тих новин, які ми бачимо в Запорізького напрямку, що десь аналогічні тенденції на території Запоріжжя. Чи дійсно це так? Повідомляють про те, що ще росіяни передягаються в цивільне, тікають з передової і в Мелітополі ловлять дезертирів частіше, ніж шанси на успіх зловлюють. Що скажете? Так, пані Ірино, дійсно, це, знаєте, така тенденція, яка вона не є новою, вона зберігалася, щоб там пияцтво, як би там їм не хотілося замочити, саме там російські цієї федерації їхні. Але це, ну, звичне явище взагалі для оцих всіх рашистів, які приперлися на нашу українську землю. І знову ж таки, знаєте, такі випадки, вони фіксувалися досить давно, а зараз їх тільки там географія, вона постійно не то, що там розширюється, вона і була. Вона і є, просто це усіма силами рашисти намагаються замовчувати ці випадки, коли там п'яні там самостріли, п'яні там розбірки серед там оцих різних сортів цього гранатного м'яса, яких привезли. Це от, ну, там, на жаль, звичне явище. Але це такий жахливий фактор, який от залишає в небезпеці саме наших громадян, які зараз там залишаються на цій території. І разом з тим відмітимо, да, щодо от саме дезертирства. От тут більш характерний цей момент, тому що, ну, тут в плані того, що, знаєте, коли вони там знаходяться там більш в тилових там позиціях, да, це одна історія. А інша історія, це коли знову ж таки візьмемо такий яскравий приклад, саме от, наприклад, на фоні цієї 58-ї цієї там армії цих рашистів розглянемо, да, яка, зокрема, там на Запорізькому напрямку намагається щось протипоставити і воює нашими славними захисниками силами оборони України. Да? Тут зазначимо, що у них дезертирство зараз, от можна сказати, знаєте, таку там певну прогресію вже займає. Тому що що відбувається? Да? Оце, зокрема, одне з основних угрупувань, яке зосереджено на нашому напрямку, яке постійно, щоденно розбивається нашими захисниками в ході контрнаступу великою ціною, надважкими зусиллями, але нищать і нищать цю 58-му, цю кляту. І тут зазначимо, да, що на фоні цього починають фіксуватися випадки. Вони масовий характер щодня от зростає і зростає кількість, вони починають тікати. Якщо до цього повідомляли, що це спостерігалось там, зокрема, десь Токмаку чи десь, да, при фронтових селах щодо там лінії розмежування так до переднього краю, які знаходяться максимально близько, то зараз основна тенденція, да, що вони вже фіксуються і в Мелітополі, в Бердянську, їхні там ці комендатури виловлюють в цивільному одязі саме їхніх оцих рашистських м'ясних оцих, які не хочуть там чомусь вже, чомусь передумали погибати у цих окопах своїх, які вони там нарили і продовжують рити. А вони починають тікати і ховатися серед цивільного населення. Тому що і тут не допомагає навіть те, що, да, там днями там їхній Путлер там дав звання навіть цієї 58-ї там, звання гвардійської. Але це от важливий фактор, що моральний там дух, да, їхню підготовку, це ніяким чином воно не допомагає рашистам. Вони як тікали, так і тікають. І це тільки на руку нашим славним захисникам та захисницям, які тільки поступово продвигаються і продвигаються на Мелітопольському та Бердянському напрямках. Пане Дмитре, а вони розуміють, що ми просуваємося там, про це говорить Генштаб, хороші новини на Таврійському напрямку анонсує і Олександр Тарнавський, і про це говорять наше командування. Тим часом вони починають розганяти таку дезінформацію навпаки. Кажуть, мовляв, Герасимов готує там непрості рішення, буде здавати Токмак. Водночас ми бачимо і від нашого міського голови Мелітополя, законного Івана Федорова, інформацію про те, що от навпаки, да, вони нікуди не збираються, вони будують фортифікаційні споруди, вони продовжують окопуватися і зариватися. Як ви думаєте, по-перше, для чого вони обирають цю інформаційну стратегію? Ну, хто ж їм повірить? Наші захисники, наші вуха та очі всюди і так бачать, що вони там коять насправді і готові витісняти їх за будь-яких умов. І якщо з іншої сторони подивитися, чи готуються вони там до тяжелих мероприятий і непростих рішень, чи все-таки будуть тримати оборону?
Пані Ірино, знаєте, рашистам довіряти себе, тільки не поважати. Це перший момент. Другий це момент, це що війна, це ну реально це про маневри. Да? І дійсно, як воно буде розвиватися події надалі, знають тільки наші славні захисники. І зважаючи на те, що щоб їхні там говорящі голови там не заявляли, да, там звичайно, що вони можуть ступінь підступності, от щось там яке уявити. Ми про це могли там раніше тільки там щось здогадуватися, а ми навіть не уявляли, да, що от коли наскільки підступними цинічними твориться ця Русь, на що вона тільки здатна, і на що вони тільки на які вкиди, які спецоперації, ну в їхньому уявленні, да, що на що вони готові, коли там провернути, да, оце такі на фоні там ІПСО, які вони там розмножують через своїх там посіпак, да, коли там потім інфовкиди йдуть, а потім уже вони роблять кудись там наступ, а потім у них отрицательне наступлення ну, з'являється. Да. Як буде розвиватися події саме в цьому напрямку, важко казати. Але на фоні цього маємо дійсно цю інформацію, що бензовози, да, яких там і так вистачає, да, що щодо постачання там російської армії їх там повно. А бетоновози, да, це коли рашисти повним обсягом стягують і стягують, от якраз все більше і більше фіксується цієї техніки, і, зокрема, вона зосереджена, де вони це беруть, що в районі Бердянському, да, Приморському там районі, коли в нормальному житті до цього, як приперлися ці там будувалися у нас вітряки, да, були бетонні заводи. От оці всі можливості, які вони захопили саме Україну, от в Запорізькій області, да, от під тимчасову окупацію знаходяться, вони використовують саме для будови, розбудови цих фортифікаційних споруд. І, зокрема, ще окрім того, це фіксується ще й перевезення оце саме цих бетоновозів, що на розмежуванні саме Донецької там Запорізької області. Тобто на Запорізький напрямок вони стягують і стягують. Тобто на фоні тих заяв, що нібито щось там не готується, да, вони по факту, ну дійсно, і те, що підтверджено від Генштабу, інформація, що і в районі Роботиного, да, там села Нового, там що це все напрямок саме до Токмаку, да, звідки це була інформація, то вони там за кадром ці будують і будують нові укріп-райони. І це, ну, там просто, от, уже, знаєте, така інженерія, що все важче і важче буде їх там вибивати. І з кожним плином цього часу це дає можливість, що вони тільки розбудовуються. Адже оце м'ясо, яке вони там намагаються мобілізувати, перегрупувати, да, стягують і стягують, вони їх в першу чергу заганяють на оці будівлі цих всіх споруд. Тому тут важко казати чи щось прогнозувати, і це не наша справа, а тільки справа на допомагати нашим славним захисникам, аби їм легше було вибивати цих клятих цих всіх їх побудов, домників, так сказати. А що нам відомо про більше 20 тренувальних полігонів, які вони облаштували на тимчасово захопленій території Запорізької області? А вони там вчаться, чи вони там щось розміновують? Що там відбувається? Пані Ірино, ну вони там готуються зустріти свій безславний кінець, що от знаєте, логічно таке послідовне їхнє от продовження подій, для чого вони там взагалі цими 20 полігонами засмітили 50 тисяч гектарів, да, от і саме нашої якраз тимчасово окупованої території Запорізької області. Це, грубо кажучи, перетворюється все на пустелю, да, от. Навіть той наш безцінний чорнозем, да, і взагалі наші там ділянки, території, вони там устроїли свої там стрілялки. І тут, знаєте, насправді, що це все те, що для показухи, тому що по факту, по великому рахунку, да, рашисти мають і готують саме свої там підрозділи, про які вони кривають, да, там якісь потужні саме підрозділи, на жаль, вони там поки ще є. Поки ще не всі розбиті вони, да? Але вони, ну, ми усвідомлюємо і розуміємо, що вони готуються, ну, звичайно, не тимчасово окуповані території, які вони там тимчасово закупили по твориці, а у себе десь там в Рашистській Федерації, де не долітають поки що там наші безпілотники і наші засоби ураження, да? І, звичайно, то тут про що можна сказати, що ці полігони – це перший момент, це тільки, щоб піднімати оцей бойовий дух, так би мовити, ну, в їхньому розумінні, своїх оцих посіпак і оцих міцних загонів, яким завтра там відправлять будуть на вірну смерть. А другий момент це саме, щоб заганяти, і це дуже от більш такий небезпечний фактор, що саме оце мобілізувати і намагатися затягувати саме населення з тимчасової окупації, наших громадян, які вони все більше і більшим напором, да, про те, що ми говорили, що після своїх таких оце нікчемних псевдо
виборів, вони будуть розвивати цей напрямок, намагатися мобілізувати все більше і більше, ну, звичайного чоловічого населення. І кидати на оці полігони, аби таким чином нібито там готувати, ну, їх теж там захищати якісь свої невідомі там цінності, які вони намагаються ці проекти зайняти там. Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, ось ця примусова мобілізація на тимчасово окупованих територіях, вона однаково загрозлива і для тих, хто, ну, з різних на те причин взяв російський окупаційний паспорт, і для тих, хто не має його, тобто вони за всіма полюють, яка тенденція? Так, пані Ірино, тут дійсно дуже важко, ну, розмежувати саме, да, кого це там стосується чи не стосується. І, на жаль, що в питанні от примусової мобілізації тут навіть, знаєте, у рашистів не працює це правило, що у них все по залишковому принципу саме для наших громадян, для тих, яких уже все менше і менше стає, які відмовилися брати оцю їхню оцю палітурку, да, оце з двоголовою куркою, і віддати наш український паспорт. Тобто, а вони всіма силами намагаються його вилучити, розірвати і вручити їм цю двоголову курку. Але таких людей все менше і менше. Але таких людей стосується все по залишковому принципу. Це мається на увазі щодо навіть надання там медичної допомоги, чи про пільги, чи якісь там соціальні взагалі передбачення для них ніхто навіть не мовить, а просто щоб виживати цим людям, і стає все непростіше, все складніше і складніше. А тут такого розмежування для них, на жаль, не працює. У них немає такого індикатору, кого затягувати. Вони, ця небезпека стосується, що людей, які взяли цей типу псевдопаспорт і які не взяли, вони намагаються затягнути усіх, аби набити свої м'ясні загони. Пане Дмитре, повідомляють в нашому міністерстві енергетики про те, що росіяни заздалегідь можуть створити умови для ядерного інциденту, аби реалізувати його навіть після деокупації Запорізької атомної електростанції в Енергодарі. Яка ситуація зараз на ЗАЕС, що нам відомо, і в самому місті теж? Ну, в цілому зазначимо, що тут дійсно, знаєте, небезпека присутності цих, вона нікуди не дівалася. Да? Що рашисти, вони повністю контролюють життєдіяльність у місті, вони починають на фоні того, що кошмарити місцеве населення під таким пристальним наглядом, да, і найбільш небезпеки залишаються, саме от працівники атомної електростанції, яких вони от просто от знущаються над ними і, ну, звичайно, над тими людьми, яких теж не багато, да, що от, ну, наші героїчні енергетики, які відмовлялися і відмовилися наразі співпрацювати саме з цим там їхнім цим якимсь там Росатомом чи іншими їхніми структурами. Але на фоні цього, да, що от, ну, це в принципі ситуація, і та ж і примусова мобілізація, і ці всі процеси, і вручення цієї там курки двоголової, ну, воно й стосується саме Енергодари. А на фоні цього, звичайно, нікуди не дівається, на жаль, у них оці їхні сценарії, які їм там диктують, очевидно, там їхні ФСБшні там куратори, да, що от, так, давно не проводили, зараз запускаємо наступну серію, да, треба типу шантажувати і продовжувати цей ядерний шантаж. І, звичайно, ми не відкидаємо ніякого, взагалі, знаєте, такого розуміння, не відкидаємо ніякої там, бодай, найменшої там ймовірності, тому що вона дійсно є, і спрогнозувати досить важко, що вони, ну, дійсно, вони здатні вчинити будь-який інцидент на атомній станції. Тому небезпека їхньої там присутності нікуди не дівалася. Від цих обстрілів, які вони періодично проводять, і зазначимо, що якщо вони там давно їх не проводили, це не означає, що вони не будуть надалі робити спеціально ці обстріли території атомної електростанції, щоб потім звинуватити наші збройні сили. Тим паче, що чим ближче наші захисники будуть до цього напрямку, то очевидно, ну, звичайно, вони повернуться до своєї, це, знаєте, брудної там справи шантажу і щодо здійснення самих обстрілів. Але при цьому ми, як вже чули, да, що вони то полізуть уже там герметизацію там самих блоків, то влаштують інші там сценарії. Тому ну, очевидно, що увага прикута має бути всього світу, і, знаєте, на фоні того, що там в інформаційному плані там може здаватися, що вона втрачається на фоні там інших подій, які дуже активно розвиваються на Запорізькому напрямку. Але увага всього цивілізованого світу
дійсно і не тільки увага, а й дії були там направлені і завдяки там міжнародним організаціям, де та ж там місія МАГАТЕ, про яку там, знаєте, часто забуває, да, коли вона ж там працює, вона має працювати, і результат має від цієї роботи бути. А все повинно бути націлено на те, щоб якраз убезпечити станцію і унеможливити рашистів шантажувати саме цими маніпуляціями на станції. Тим паче, що зростає ризик і, ну, ймовірності, що почнуться знову таки, знаєте, от активізації рашистів саме на станції з наближенням саме, знаєте, опалювального сезону, який дорівнює там великим навантаженням в плані енергоспоживання. І тут просто на фоні того, не то, що вона там дає якусь потужність, да, для от підконтрольної території України зараз саме Запорізька АЕС, але на фоні цього цілком теж є ймовірним те, що вони почнуть знову ж таки свої ці шантажі і маніпуляції. Ну так, да, це найкраще, що вони вміють, і в принципі це все. А МАГАТЕ, вони от міни нещодавно помітили нарешті, ще не пройшло і 20 років. Пане Дмитре, да, нарешті. Дякую вам дуже за вашу позицію, за вашу роботу, як завжди детальний аналіз. Приємно мати з вами справу, до наступних зустрічей. Дякую. Це був Дмитро Кирильчук, депутат Запорізької міської ради. Що ж відбувається на Запорізькому напрямку? Збройні сили України закріплюються на рубежах біля Вербового, українські військові закріплюються на рубежах поблизу Вербового Запорізької області, а російські окупанти стоять в обороні. Про це повідомляє речник Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун, цитую Штупуна. Щоб ми могли рухатися вперед, ми повинні добре закріпитися, щоб, не дай Боже, ворог не вдарив нам десь у фланг або не проломив нашу оборону і не зайшов з іншого боку, щоб для наших військ, які наступають, не було проблем. Вони стоять в обороні. Тобто Російська Федерація, в них цих військ, які відступають, це вже кажу я, це в них проблеми. За словами Штупуна, окупанти інколи намагаються відволікати українських бійців від наступу своїми вилазками. Це досить невеликі групи, зазвичай вони без техніки, каже Штупун, і ворог намагається відбити свої позиції то зліва, то справа. Йому це не вдається. Сили оборони України продовжують, за даними українського генштабу, ведення оборони на сході та півдні України.